Доброго вечора. В ефірі телеканал «Миколаїв». Інформаційна служба телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо випуск з огляду найважливіших подій, які зафіксували наші камери за останню добу. Із зони бойових дій на ротацію до Миколаєва повернувся зведений загін спеціального призначення Миколаївської поліції та батальйону спецпризначення «Миколаїв». А в рамках налагодження тісної співпраці до Миколаєва завітали представники Польщі. Вже вп'яте привезли гуманітарну допомогу для військових Нацгвардії. Цілий світ на полотні. Персональна виставка «Серафими Сенкевич» відкрилася під такою назвою у краєзнавчому музеї. Додому на ротацію одразу 60 правоохоронців Миколаївщини повернулися із зони проведення антитерористичної операції. 30 бійців зведеного загону спеціального призначення Миколаївської поліції і стільки ж правоохоронців батальйону спеціального призначення «Миколаїв». Їх зустрічали командири, побратими та рідні. Без короваїв, квітів і музики, але зі сльозами радості та щирими словами вдячності. Пізня ніч. Зморені дорогою, але усміхнені, бо вдома хлопці шикуються на плацу. Командування вітає бійців з поверненням та висловлює вдячність за достойне виконання поставлених завдань. А їх на сході було чимало. Охорона блокпостів та громадського порядку, боротьба з контрабандою, виявлення та знешкодження терористичних угрупувань. Були определені задачі в Донецькій області, в зоні проведення АТО. Так що всі команди, які поступали, всі виконувались. Никаких замечаний нікому нет. Так що ребята з достоинством віднесли службу. Найочікуваніша мить – зустріч з рідними та друзями. Сліз та емоцій не стримують. Для Олександра ця ротація п'ята. І як завжди бійця зустрічають найближчі. Жена, теща, тесть і друзі мої. Робота така, треба розуміти. Я вже просто привикла, за скільки років. Просто така робота, я відношусь з розумінням. Тяжело. Тяжело, звісно, тяжело. З кожним разом тяжелее, тяжелее. А за декілька годин знову зустріч. У Миколаїв на чергову ротацію із зони АТО повернулись 30 бійців батальйону спеціального призначення «Миколаїв», які місяць виконували важливі і ризиковані завдання в Луганській області, у Сватовому. Выполняли работу по проверке автотранспорта, проверке по базам электронным лиц, которые причастны к сепаратизму. Вот. Далее поступили новые задачи, это уже ближе к выборам. Значит, отдали нам два моста стратегических возле Северодонецка, то есть там осуществлялась охрана объекта и оборона его. Заступник начальника Національної поліції Миколаївської області Євген Ковтун привітав бійців з поверненням та подякував за сумлінне виконання службового обов'язку. Полковник поліції Валерій Коба, котрий супроводжував бійців на ротацію, відзначив, що миколаївські правоохоронці завжди з честю виконують покладені на них завдання. Я вдячний хлопцям за службу. Ротація була дуже важка, але всі вони з посмішками повернулись додому. Попереду у правоохоронців кілька днів відпустки, а потім – робота на теренах Миколаївщини. А вже за місяць знову вирушать на схід. Наталія Ічкалова, Ігор Невідомський, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві сьогодні попрощалися з Анатолієм Ліхтарчуком, старшим сапером 72-ї механізованої бригади. 35-річний військовослужбовець загинув 10 листопада під Гранітним. Під час розвідки Анатолій Ліхтарчук разом з бойовими товаришами натрапив на ворожі розтяжки. Рятуючи хлопців від неминучої загибелі, чоловік накрив собою вибухівку. Сьогодні Миколаїв хоронить свого героя, патріота нашої родини, який добровольно в январі цього року по 4-й хвилі мобілізації призвався в Вооружені сили України. Анатолій був людиною з широкою душею. Можна сказати, що він своїм життям врятував хлопців, які могли попасти, вони попали в засідку. Але Анатолій зреагував вчасно. Хлопці залишились живі, а Анатолія немає. Віддати шану герою сьогодні прийшли зо 300 містян. В останню путь його проводжали рідні, друзі та побратими. У загиблого Анатолія Ліхтарчука залишились старенькі батьки-інваліди та молодший брат. Завдяки таким людям, як Анатолій, і тримається наша армія, тримається наша батьківщина, вистояла наша держава. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
І до більш позитивних новин. До Миколаєва завітали представники Польщі з метою познайомитися ближче з містом, городянами, військовими та налагодити дружні стосунки. Польські підприємці та волонтери активно допомагають Україні. У першу чергу гості завітали до військових Національної гвардії України. З собою привезли подарунки. Це вже п'ятий транш гуманітарної допомоги, яку передає Польща. Зараз вони привезли 500 комплектів термобілья для військовослужбовців. Ми вчора були в Нацгвардії, ми з ними познайомились, презентували, але спальники багато було також. Ось. Але справа в тому, що треба митницю пройти, треба розмитнити його, а потім вже передавати. За словами голови Миколаївської облдержадміністрації Вадима Мерікова, відчувати дружню підтримку країн світу для України вкрай важливо в даний час. Нещодавно Миколаївщина підписала меморандум про співпрацю з Аджарською автономною республікою Грузії. Триває тісна робота з канадським керівництвом. Тож допомога і підтримка Польщі не буде зайвою. Спасибо за гуманітарну допомогу, спасибо за те, що не залишаєте нас наедині з проблемами. Нам це дуже важливо. Ми готові до великого співпрацю і в економічному плані, і в соціальному направлении, потому что нам очень важно в культурном плане, научном плане. Мы не были раскрыты, у нас очень огромный потенциал. Поляки говорять, що готові допомагати і підтримувати Україну у складний час. Адже Польща у 90-ті роки минулого століття пережила схожі реформи, які зараз відбуваються і в нашій країні. Ми, поляки, мабуть, краще знаємо історично, у якому стані зараз знаходиться Україна. Адже у 1939 році Польща була у схожій ситуації. Країна залишилась сам на сам, без зовнішньої підтримки. Окрім політичних та воєнних договорів, ніхто нам так і не допоміг проти агресії з однієї сторони Німеччини, з іншої – Росії. Юлія Анісімова, Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Голова облдержадміністрації Вадим Мєріков зустрівся сьогодні з кандидатом на посаду Миколаївського міського голови Олександром Сенкевичем. Говорили про хід передвиборчої кампанії, неприйнятності брудних технологій і фальсифікації у день голосування, а також про те, що потрібно зробити обласній та міській владі для того, аби миколаївцям жилося краще. Вадим Мєріков подякував Олександрові Сінкевичу за ведення чесної та прозорої кампанії, а також відзначив, що є і приклади протилежного характеру, конкретніше популістські заяви. Це ложь, яка сьогодні льється із средств масової інформації, із рекламних носителів в місті Миколаєві. Повірте, що вона обернеться для них же большой-большой бідою. По причині того, що нет сьогодні можливості у городского головы отменить тарифы и снизить их в два раза. Но на самом деле это обман и ложь. Причем цель нам понятна. Мы видели правление партии регионов и его лично с 2010 по 2014 год. Вот я сейчас ни за кого не агитирую, но в то же время мне очень важно, чтобы областной центр развивался, а не стоял на месте. В ході зустрічі виявилося, що співрозмовники мають спільне бачення розв'язання багатьох місцевих проблем та знають мало задіяні резерви для поповнення бюджетів області і міста. В першу чергу йдеться про розвиток морегосподарської галузі. І вже сьогодні наш регіон отримував би більше коштів, якби портові збори розподілялися більш логічно. По моїй інформації, що зараз адміністрація морських портів собирає около 2 доларів за тонну перевалки і при середній в этом году, по-моему, около 20 миллионов тонн у нас прошло через наши порты. Еще не прошло, но пройдет. Пройдет. То есть порядка 40 миллионов долларов могли бы остаться для того, чтобы улучшить те дороги, на которые мы все время ищем деньги. У свою чергу Вадим Мєріков зазначив, що наступного року на реконструкцію Миколаївського морського порту заплановано виділити з держбюджету 120 мільйонів гривень. До речі, протягом останніх 8 років державних інвестицій в портову галузь не було. Необхідність підтримки малого та середнього бізнесу також виявилася спільним переконанням кандидата в мери і керівника області. Спасибо, да. Ну, надіюсь, що вибори пройдуть і вже після ми зможемо об'єднати зусилля в ряді направлень, які важливі для міста Миколаєва. Спасибо. Спасибо. Федір Бондар, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Як ви знаєте, цієї неділі миколаївці обиратимуть міського голову. Крім того, повторні вибори пройдуть ще в 6 районах області. Голосуватимуть за депутатів районних рад. Влада відзвітувала, що до проведення голосування готова. Представники влади та правоохоронних структур запевнили, збоїв на виборчих дільницях бути не повинно. Все підготовлено. В місті діє 4 територіальні виборчі комісії, 207 дільничих виборчих комісій, які забезпечені всім необхідним для проведення виборчого процесу. За дорученням голови ОДА 15 листопада організовано цілодобове чергування як в обласній державній адміністрації, так і в закладах охорони здоров'я. На фінансування другого туру виборів міського голови Миколаєва виділено з державного бюджету понад 2 мільйони гривень. Вибори в районах відбуватимуться за залишкові кошти від минулого голосування. Готові до виборів і правоохоронні органи. Другий тур виборів ми очікуємо, що буде досить напруженим, але ми готові до розвитку подій. В нас утворені відповідна кількість резервів для втручання при порушенні громадських порядків. На цей час, згідно розстановки нашої, задіяно буде 832 працівники поліції. Сподіваються учасники брифінгу і на те, що порушень виборчого законодавства не буде. А головне, миколаївці 15 листопада прийдуть на виборчі дільниці. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Служба безпеки України в Миколаївській області нагадує жителям регіону про те, що в управлінні СБУ працює гаряча лінія. За номером 490322 ви маєте змогу повідомляти про прояви терористичного або диверсійного характеру та порушення виборчого законодавства і прав громадян в ході підготовки і проведення другого туру виборів міського голови, котрі відбудуться 15 листопада. Окрім номера 490322 про правопорушення, можна повідомляти за адресою вулиця Спаська, 40. І впродовж теми. Завершуються передвиборчі перегони. Сьогодні був останній день агітації. Як побачили городяни, і цього разу не обійшлося без брудних технологій. Щоправда, відверту брехню застосовував лише один кандидат. Тож іншому на зустрічах з виборцями, окрім обговорення проблем життєдіяльності міста, доводилося ще й спростовувати наклепи. Ваш голос може стати вирішальним. Те, про що українцям говорять кожну виборчу кампанію. Та Миколаїв в цьому переконався на своєму прикладі. 408 голосів, рівно стільки знадобилося Олександру Сенкевичу, щоб потрапити до другого туру виборів міського голови. І спілкуючись з городянами, Олександр Сенкевич обов'язково наголошує – на вибори треба йти. Навіть якщо вам здається, що це нічого не вирішує. Навіть моя сусідка там вийшла, Саша, куди тебе? Там вже все куплено, там все рішено. То, что я попал во второй тур, означает лишь одно, что все может произойти, что ничего не куплено. И голос каждого решает. Відповідаючи на запитання працівників глиноземного заводу, чим саме планує в першу чергу займатися Олександр Сенкевич на посаді міського голови, кандидат наголосив – місту як повітря необхідні інвестиції. І він знає, як залучити їх до Миколаєва. Ми можемо ходити і предлагати свій город. Давайте у нас. В городе очень много денег, то есть в мире, и они должны быть привлечены к нам. У нас нет ничего, но в этом есть и плюс. В этом есть плюс, что у нас могут люди работать и готовы работать. Для Корабельного району проблема пасажирських перевезень дуже актуальна, адже комунальний транспорт туди просто не ходить. Олександр Сінкевич підкреслив, вирішити проблему зможе комунальний автопарк, про який багато говорили, але нічого так і не зробили. Так, дійсно, можна розвивати інфраструктуру, так, можна знати, скільки покупати, так, можна встановлювати GPS-передачі і виносити їх в інтернет, щоб бачити люди, як їздить, переміщається транспорт. Це з фантастики? Ні, це з реальної життя. Пожалуйста, Івано-Франковська, Львов, Вінниця, Київ зараз цим займається. Заводчани підняли питання щодо сюжету на телеканалі «Інтер», в якому йшлося, що Олександр Сенкевич начебто скоїв ДТП і залишив постраждалу жінку прикутою до ліжка. Кандидат наголосив, що самі ж городяни відразу знайшли сторінку начебто постраждалої у соцмережах з великою кількістю світлин. На них ця жінка відпочиває на курортах і бере участь у виставці собак. Навіщо ця відверта брехня з'явилася на центральному каналі країни напередодні виборів, здогадатися неважко. То, что будет разбирательство, и то, что я подал иск вчера на телеканал «Интер» о защите чести и достоинства, оно все произойдет потом, после выборов. Люди об этом уже узнают, но будет поздно.
Поэтому это сделано вот так, срежиссировано, за 4 дня, за 3 дня до выборов, чтобы не успела информация рассосаться. Приходите на выборы 15 ноября, проанализируйте кандидатуру обоих кандидатов, что они сделали за 8 лет, сколько там опыт утеплили пока при власти, сколько, какие обещания они давали и что исполнили, их репутацию, их идеи, и сделайте правильный выбор. Пожалуйста, приведите своих родственников за уши, за руки, по телефону, ну, чтобы они пришли и тоже выбрали городского главу. Спасибо вам огромное. Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області, заручившись підтримкою представників служби у справах дітей, здійснили рейд житловим сектором Корабельного району, аби в черговий раз нагадати і дорослим, і малим правила пожежної безпеки. Рятувальники відвідали переважно сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах. Рейдовики поспілкувалися з членами багатодітних родин, матерями-одиночками, опікунами, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Проверены были условия проживания детей, которые проживают по частному сектору, в домах которых печное отопление. С родителями и законными представителями детей проведены профилактические беседы с целью предупреждения детской гибели. Рятувальники надали жителям мікрорайону рекомендації щодо перевірки опалювальних приладів перед початком їх експлуатації та роз'яснили, що таке чадний газ і чим він небезпечний. Понад півсотні людей отримали інформаційні листівки як нагадування про наслідки, які може спричинити недбале та необережне поводження з вогнем. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. А ще миколаївські рятувальники завітали до дитячого садочку «Берізка» із інформаційно-розважальним програмою «Будь обережнішим, малюк». В рамках заходу рятувальники поспілкувалися з малюками про небезпеку, яка може чекати їх вдома. Гострі предмети, електричні та газові прилади тощо. Розповідали дошкільнятам і про домашню аптечку, в якій зберігаються лікарські препарати, та застерегли самостійно нічого не приймати. Аби діти краще запам'ятали корисну інформацію, працівники служби порятунку запропонували повідгадувати загадки, дати відповіді на запитання вікторини, пограти у веселі ігри. По завершенню рятувальники констатували – малеча продемонструвала досить пристойний рівень знань з правил безпеки життєдіяльності. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. А ось що треба знати свідкам дорожньо-транспортної пригоди? Як врятувати життя постраждалого в ДТП до прибуття медиків? Про це під час своєрідного тренінгу розповіли учням 7 класу загальноосвітньої школи номер 56 представники Червоного Хреста. Захід відбувся у рамках Тижня безпеки дорожнього руху в Україні. Тренінг для дітей влаштували співробітники Червоного Хреста сумісно з Миколаївським центром безпеки дорожнього руху. Перш ніж приступити до практичних занять з врятування умовного постраждалого в ДТП, в ролі якого виступив спеціальний навчальний манекен, дітям нагадали правила поведінки на дорозі. Ніхто не застрахований від дорожньо-транспортних пригод, ніхто не застрахований від того, що він стане свідком цієї дорожньо-транспортної пригоди. І дуже часто стається так, що до того, як приїде швидка допомога, до того, як приїдуть лікарі, можна врятувати людині життя, а можна цю людину загубити. По завершенню невеличкої лекції про правила дорожнього руху школярам подарували спеціальні світлоповертаючі брелоки. Дівчата можуть повісити на сумку, хлопці на рюкзаки, у кого ще є. Ми вам такі от світлоповертаючі підвіски подаруємо на згадку про нас, про сьогоднішню акцію. І я сподіваюся, що ви будете їх використовувати, будете їх носити. Товариство Червоного Хреста – це підготовлені спеціалісти, які мають колосальний досвід надання медичної допомоги потерпілим, у тому числі в екстремальних умовах. Базовими знаннями поділились із семикласниками. Ну, сразу говорю, якщо у вас не більше 50 кг, ви навіть не питаєтесь, тому що це дуже великий труд, що потрібно приложити зусилля, а якщо ви будете просто так, я вам покажу, як це робити, ви просто чоловіку навредите. Діти на власному досвіді переконалися, наскільки нелегко врятувати навіть манекен, не говорячи вже про людей, які отримали травми унаслідок аварії. Не завжди механічна лялька реагувала сигналами, які підтверджували б, що діти все роблять вірно. Але після нетривалої практики у школярів почало виходити. Я узнав, як правильно припадати дихальне упражнення для людини, щоб він встановив свою життя. Нужно зробити 30 компресій.
и нужно дыхание в рот, нужно зажать нос, открыть, предоткрыть рот и глубоко вдохнуть и выдохнуть человека. Сегодня мне очень понравилось, как нам показывали на примере, как делать искусственное дыхание, массаж сердца. Это очень познавательно и поможет в будущем в какой-то незвичайной ситуации. А по завершенню тренінгу його організатори побажали, щоб учням жодного разу не довелось отримані знання застосовувати на практиці. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом 4 днів за ініціативи обласного центру здоров'я в Миколаєві тривала акція з профілактики цукрового діабету та гіпертонії. Її учасниками стали більше 300 миколаївців. Завершальний етап акції, проведеної до Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на цукровий діабет, відбувся в холі Миколаївської облдержадміністрації. Усі бажаючі мали можливість за допомогою експрес-методу виміряти рівень глюкози в крові і вагу, перевірити тиск. Ми стараємося привлечь як можна більше населення на наші акції, для того, щоб люди звернули увагу на своє здоров'я. Іменно на своє здоров'я, а не на лечение тех заболеваний, которые у них уже возникли. Протягом 4 днів обстеження пройшли більше 300 миколаївців, у 28 з яких вперше було виявлено підвищений рівень глюкози в крові. Підсумком акції став розіграш 7 глюкометрів. Ми построили нашу роботу таким образом, що люди, які у нас приходять на наше скринінгове обслідування, якщо у них обнаружується повищений рівень глюкози в крові, вони отримують у нас пригласительні. От серед людей, які отримали пригласительний білет на лекцію ендокринолога, і будуть розіграні глюкометри. Ми сподіваємося, що вони допоможуть цим людям вовремя, качественно контролювати рівень глюкози в крові. Захід підтримали представники соціально-відповідального бізнесу, за допомогою яких було придбано глюкометри та інші витратні матеріали. Дуже вдячна за те, що проведена така акція, де безкоштовно нам зробили аналізи на вмісті цукру в нашій крові. Ну, у мене аналіз нормальний, тому я дуже вдячна, що душа моя буде спокійна. Медики під час акції також привернули увагу громадян до основних факторів ризику в розвитку цукрового діабету і провели просвітницьку роботу з профілактики захворювання. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Цілий світ на полотні. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка «Серафіми Сянкевич». З творчим святом майстриню прийшли привітати колеги по цеху, рідні та друзі. Відкриттю цієї персональної виставки саме у краєзнавчому музеї передувала майже детективна історія. Раніше була домовленість презентувати картини в російському художньому драматичному театрі. Втім, його директор, вбачаючи в роботах політичний підтекст, каменем спотикання став автопортрет кандидата на посаду міського голови і водночас племінника миколаївської художниці Олександра Сінкевича. Він мовив в експозиції. Сьогодні виставка «Цілий світ на полотні» запрацювала у краєзнавчому музеї. Серафима Федоровна Сенкевич обладает, знаете, вот женским постоянством. Причем женщины гораздо более одарены это в качестве цветоощущений, в качестве живописных каких-то выражениях. Это не моя мысль, это как бы давно известный научный факт. На виставці представлені 27 картин художниці. Всі вони написані в різні роки від 1972 і по сьогодення. Я прийшла одна жінка на мастерську і говорить: «Ти ж не смотриш на роботу, чому ти мажеш?» А я знала, куди я на ощупь можу. І палітру свою теж на ощупь, і ночі можна таке зробити. Так що... Основні жанри, в яких працює Серафіма Сенкевич – це пейзаж, натюрморт та портрет. Через малюнки на полотні художниці вдається якомога реалістичніше передати усю красу природи та людини. Я не засну і вже до ранку, ніхто з асфальту не зітре, і кабучки її в морзянку, і чорну крапку зітре. Виставка миколаївської художниці Серафими Сінкевич працюватиме в краєзнавчому музеї ще 2 тижні. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому, власне, в мене все. Робочий тиждень завершено, попереду вихідні, тож я бажаю вам гарного відпочинку.
Але ми працюватимемо та готуватимемо для вас ще більше цікавої та корисної інформації. На все добре та гарного завершення дня.